Синові людському належить багато страждати. Його уб'ють. Але третього дня він воскресне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Коли Ісус розпочав служіння своє, йому було років 30. Він повернувся з Йордану повний Духа Святого, і Дух повів його у пустелю. 40 днів там диявол спокушав його, і в ті дні він нічого не їв. Диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». Написано: «Не хлібом єдиним буде жити людина, а словом Божим». Тоді диявол вивів його на гору високу і в одну мить показав усі царства світу. «Я дам тобі всю владу та всю славу, бо мені все передано, і я даю, кому хочу її. Все це буде твоє, коли ти поклонишся мені». Написано: «Господу Богові вклоняйся, і йому одному служи». Тоді повів його диявол в Єрусалим і поставив на стіні величного храму. «Якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо ж написано, він накаже ангелам оберігати тебе, і вони на руках понесуть тебе, щоб не спіткнув ти об камінь ногою своєю». Сказано: «Не спокушай Господа Бога твого». На мені Дух Господній. Мене він помазав добру новину звіщати убогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння. Відпустити на волю помучених, щоб проповідувати, коли Господь спасе свій народ. Два чоловіки війшли до храму помолитись. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не зажерливий здирник, не перелюбник, як інші люди. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю тобі десятину з усього». А митник здалека стояв і не смів звести очі до неба. Він тільки бив себе в груди і казав: «Боже, прости мене грішного». Кажу вам, не фарисей, а митник пішов додому виправданий. Бо кожен, хто підноситься, понижений буде. А хто понижується, той піднесений буде. Прийдіть до мене, послухайте слів моїх, і житиме душа ваша. Шукайте Господа, доки можна знайти його. Кличте його, поки він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а несправедливий свої задуми. І хай до Господа звернеться, і його він помилує. Бо з радістю вийдете ви, і з миром впроваджені будете. Блаженні убогі духом, царство Боже ваше. Блаженні голодні, бо насититесь. Блаженні засмучені, бо втішитесь ви. Блаженні будете, коли зненавидять і поженуть вас, і ганьбитимуть за сина людського. Радійте і веселіться того дня, бо нагорода ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. Горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам, що тепер тішитеся,
будете сумувати і плакати. Горе тим, про кого кажуть добре, бо так чинили лжепророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, кажу я, любіть ворогів своїх. Добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає. І моліться за тих, хто вас зневажає. Хто вдарить тебе по одній щоці, підстав йому і другу. А хто хоче верхню одежу взяти, віддай сорочку. І кожному, хто в тебе просить, подай. А хто твоє забирає, назад не жадай. Робіть людям те, що собі бажаєте. Коли любите тих, хто вас любить, то яка вам за це нагорода? Люблять і грішники тих, хто їх любить. І коли добро чините тим, хто чинить добро і вам, не чекайте благословіння. Любіть ворогів ваших і добро їм робіть. Позичаєте, не чекаючи назад, і буде вам за це нагорода велика. І синами Всевишнього станете ви. Бо добрий він до невдячних і злих. Будьте милосердні, як і отець ваш милосердний. Не судіть, і вас не осудять. Не проклинайте, щоб і вас не прокляли. Прощайте, і вас простять. Давайте, дадуть вам. Бо якою ви міркою міряєте, такою відмірюють і вам. Чи може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Чого ж в оці брата Порошинку бачите, а колоди у своєму не помічаєте? Блаженні ті, хто слухає Боже Слово і береже його. Були два боржники у лихваря. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Обидва вони не могли заплатити, і лихвар простив їм обом. Котрий полюбив його більше? Думаю, той, кому більше прощено. Правильно. Бачиш цю жінку? Я прийшов до твого дому. Ти на ноги мої не подав води. А вона слізьми їх обмила і обтерла волоссям своїм. Ти не дав поцілунку мені. А вона не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою. А вона пахощами ноги мої намастила. Говорю тобі. Тому що вона багато полюбила, їй багато прощено. Кому мало прощається, той мало любить. Прощаються гріхи твої. Віра твоя спасла тебе. Іди з миром. І проходив Ісус містами та селами, проповідуючи Євангеліє. З ним були 12 апостолів і жінки, визволені від злих духів. Вийшов сіяч, щоб посіяти зерно. І як сіяв, упало одне зерно край дороги. І птахи небесні його видзюбали. А друге упало на ґрунт кам'янистий. І зійшовши усохло, бо немало вологи. А третє упало поміж терня. І вигнався густий терен і поглушив його. А останнє упало на добру землю. І проросло, і зійшовши, уродило стократно. Зерно – це Слово Боже. Зерно, що впало край дороги, це той, хто слухає. Але приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслись. А зерно, що впало на каміння, це той, хто приймає слово з радістю. Та не маючи коренів, вірує дочасно. А під час випробувань висихає. А зерно, що впало між терня, це ті слухачі, що придушені турботами, багатством та життєвими розкошами. І плоду вони не дають. А зерно, що на добрій землі, це ті, хто слово почувши, береже його в щирому серці. І плід приносять вони в терпінні. Просіть,
і дано буде вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, одержує. А хто шукає, знаходить. А тому, хто стукає, відчинять. Хто з вас, батьків, як син проситиме риби, подасть йому змію? Або як яйця проситиме, дасть йому скорпіона? Коли ви, бувши злі, добрі дари своїм дітям даєте, наскільки ж більше Небесний Отець дасть Духа Святого тим, хто просить у нього? До чого подібне Царство Боже? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв у саду. І воно виросло, і деревом стало, і птаство гніздилось на віттях його. Не розумію, що він говорить. Чому ви їсте та п'єте з митниками та грішниками? Лікаря потребують не здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Не бійся, маленьке стадо, бо вподобалося Отцеві вашому дати вам царство. Продавайте своє майно та милостиню давайте бідним. Готуйте скарби на небі, які не нищаться. Туди не закрадаються злодії, і міль не точить їх. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Учителю добрий, що робити мені, щоб мати життя вічне? Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво. Шануй свого батька та матір. Усе це я виконую від юнацтва мого. Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Та йди за мною. Але ми купці, багаті. Як тяжко багатим увійти в царство Боже. Верблюдові легше пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Боже царство. Хто ж тоді може спастися? Те, що неможливо людям, те можливе для Бога. Коли ж воно прийде, царство Боже? Царство Боже не прийде так, щоб його можна було бачити. Не скажуть, ось тут воно, або там. Царство Боже в душі у вас. Прийде час, коли одного ви захочете бачити, Сина Людського, та не побачите. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю до другого під небом, так прийде свого дня Син Людський. Але перше належить багато страждати йому, і відсурається рід цей від нього. Легше небо і земля променеться, аніж одна риса з закона згине. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що ви бачите, та не бачили. І почути, та не почули. Що ж нам робити? Що в законі написано? Як його розуміти? Люби Господа свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Правильно. Роби так, і будеш жити. А хто мій ближній? Не ті ж вояки. А може кесар? Один чоловік йшов з Єрусалима до Єрихона і попався розбійникам. Вони обдерли його, завдали йому рани та й утекли, покинувши його ледь живого. Випадково проходив тією дорогою священник. Побачивши того чоловіка, проминув його. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув на чоловіка і теж пройшов мимо. Проходив там чоловік із Самарії і, побачивши страждаючого, змилосердився над ним. Підійшов до нього, перев'язав йому рани, намастивши оливою. Потім посадив його на віслюка і доставив його до заїзду та й доглянув його. А другого дня, від'їжджаючи, дав господареві 2 динарії і сказав: «Подбай про нього». А повернувшись,
Я сплачу тобі витрати. Який же з цих трьох був ближній тому, хто попався розбійникам? Той, хто вчинив йому милість. Іди і роби так само. А? Пускайте дітей приходити до мене і не забороняйте їм. Їхнє є царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той не війде в нього. Хто прийме дитину в ім'я моє, то мене він приймає. І того, хто мене послав. Найменший між вами буде найбільшим. Одного разу в храмі Ісус побачив, як убога жінка жертвувала 2 лепти. Це дуже мало. Чому ти так мало дала? Правду кажу вам. Ця бога вдова пожертвувала більше за всіх. Бо всі клали від лишка свого в дар Богові. А вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Один чоловік насадив виноградника і найняв виноградарів і залишив дім на довгий час. Настав час збирати урожай. Він послав слугу до виноградарів за частиною врожаю. Та вони побили його і відіслали ні з чим. Тоді він послав іншого слугу. Але виноградарі і того побивши, зганьбили та відіслали ні з чим. Тоді послав він іще третього. Але вони і того зранили і вигнали. Тоді каже власник, що маю робити? Пошлю сина свого улюбленого. Вони, напевно, його посоромляться. Але виноградарі, побачивши його, сказали, це спадкоємець. Убиймо його, щоб спадщина наша була. Вони вивели його та убили. Що ж зробить тоді власник виноградника з цими людьми? Він прийде і вигубить їх, а виноградника іншим віддасть. Як писання це пояснює? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжний став каменем, головним у будівлі. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється. А на кого він сам упаде, то розчавить його. Учителю, ми знаємо, що ти добре говориш і навчаєш. Ми знаємо, що ти справедливий до людей і наставляєш на Божу дорогу правдиво. Скажи нам, чи годиться давати податок кесареву, чи ні? Обережно, це пастка! Покажіть мені динарія. Чий образ і напис він має? Кесаря! Тоді віддавайте кесарю кесареве, а Богові. Боже. Хто найбільший між вами, хай буде менший. А наставник як слуга. Бо хто більший? Той, хто сидить за столом? Чи той, хто прислуговує? Певно, той, хто сидить. А я серед вас як слуга. Христос сказав, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, буде жити. Минуло майже 2000 років, як Ісус Христос воскрес із мертвих. Він живе і сьогодні, і має найбільший і наймогутніший вплив у світі. Приходили і відходили горді державні мужі. Царі, вчені, письменники, філософи і визначні теологи приходили і зникали. Але Ісус Христос живе і сьогодні. Він найбільш унікальна особистість усіх часів. Його народження унікальне. Біблія говорить нам, що
що він народився від невинної Діви Марії. Усе життя Ісуса було надприродним. Воно було святе і безгрішне. Чудеса, які творив Ісус, перевершують усе відоме в історії людства. Його слово могутнє і величне. Він дав любов, прощення і нове прийдешнє усім, хто прийме Його як свого Спасителя і Господа. Куди б не проникло Його благовістя, воно породжує нову надію, нову високу мету, для якої варто жити. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Біблія також говорить, бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Коли Христос помер, Він заплатив всю вину за ваш гріх. Тепер Він стоїть біля дверей вашого серця, готовий увійти у ваше життя. Ось стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду жити з ним. Щоб на власному досвіді пережити його любов, прощення і отримати вічне життя, необхідно прийняти його як Божу жертву за ваші гріхи і вірою запросити його у ваше життя. Коли це бажання вашого серця, помоліться молитвою віри, і Христос увійде у ваше життя. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на Христі за мої гріхи. Я відкриваю моє серце і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Керуй моїм життям і зроби мене таким, яким Ти хочеш бачити мене. Амінь. Тепер, якщо ви молилися і запросили Ісуса Христа увійти у ваше життя, ви можете бути певні, що Він увійшов у ваше серце. Бо Він обіцяв, що Він це вчинить кожному, хто покличе Його ім'я. Ви також можете бути певні, що ваші гріхи вже прощені, і ви вже є дитиною Божою і маєте вічне життя. Коли ви бажаєте мати повне і щасливе життя, яке Христос обіцяв, спілкуйтеся з Ним щодня у молитві. Пізнавайте Його чудовий план для вас через читання Слова Божого, Біблії. А також спілкуйтеся з тими, хто любить Бога і живе для Нього. І найголовніше – пам'ятайте Його чудові обітниці. Я ніколи не покину вас і не залишу. Отож, я з вами завжди, аж до кінця віку.